У Слов'янську шукали нові варіанти та спроби впровадити у Донбасі самоусвідомлення національної гідності. Важелі впливу на процес організатори форуму «Донбас. Україна. Порядок денний» вмістили в кілька тематичних блоків. Проведення виборів в умовах децентралізації, стандарти журналістики в умовах військового конфлікту, розвиток громадських інституцій, впровадження політики єдності та започаткування національного діалогу, інструменти підтримки бізнесу, створення єдиного державного центру по роботі з переселенцями. Для кожної тематики долучили представників громадських організацій, зацікавлених в пошуку компромісних рішень для сприяння впровадженню справи мира. Серед спікерів були зареєстровані посол Канади в Україні Роман Ващук, співзасновник центру UA Олег Рибачук, кінорежисер стрічки «Вавілон-13» Володимир Тихий, представник канадської діаспори Марко Супрун, координатор руху «Сильні громади Донеччини» Валентин Красноперов, заступник голови адміністрації президента Ростислав Павленко, голова Держагентства з питань відновлення Донбасу Вадим Чернишов та голова Донецької ОДА Павло Жебрівський. Ми плануємо зробити цей форум регулярним у Слов'янську. Тобто ми плануємо 5 числа зробити регулярним у Слов'янську, тому що, знову ж таки, Донбас – це перший такий великий форум з чиновниками на Донбасі. До прикладу, Львів, де кожного, ну, тобто майже кожного місяця там якийсь форум, для них це нормально, для нас це такий новий досвід для організаторів, новий досвід для чиновників. Головне, щоб вони не злякалися і хотіли ще до нас приїжджати. Ну, хотіли, то вже така справа, щоб приїжджали. То плануємо продовжувати. Об'єднати громади та владу для пошуків виходу з кризових ситуацій в різних сферах життєдіяльності країни та Донбасу зуміли організатори. Центр UA, рух «Сильні громади Донеччини», Центр підтримки реформ, Слов'янська платформа ініціатив «Теплиця» та їх краматорські колеги «Вільна хата», громадські організації «Донбас СОС» та «Восток СОС», проєкт «Новий Донбас» та благодійний фонд «З країни в Україну». Секретар Сломіськради висловив сподівання на результативність заходу, подякувавши панелі шанованих спікерів за візит до міста. Конкретні приклади або рекомендації, які будуть тут відпрацьовані, вони хоч потрібні як і Слов'янську, так і Донбасу, так і всій Україні. Бо головна мета все ж сьогодні, як і в Слов'янську, так і на Донбасі, відновити або заново сформувати національну ідентичність Слов'янська, Донбаса як частки України. Це хоч потрібно усім нам. В рамках заходу був представлений час на виступ новому очільнику Донецької області Павлу Жебрівському, який у свою чергу представив власне бачення сучасної ситуації на вірені йому території. На моє переконання, потрібно перекрити кордон. Потрібно, щоб люди отримали хоча б мінімум на протязі 3 місяців інформацію з різних джерел. І тільки після цього можна оголошувати вибори, і тоді вибори можуть бути більш-менш чесними і прозорими. Далі в рамках кожної тематичної платформи учасники мали нагоду опрацювати надані факти та створити своєрідну дорожню карту для виходу з кризи у своїй темі. Шукали нових перспектив для бізнесу, опрацьовували нові форми роботи для ЗМІ в умовах військового конфлікту, готували пропозиції по проведенню прозорого виборного процесу та децентралізації, намагалися вирішити проблеми переселенців. Нашого фонду це не робити так, як було, а робити по-новому, робити так, щоб ми не відбудовували лише інфраструктуру, але ми змінювали розуміння людей, як вони можуть долучатися до творення нової України. На це, як вже Олена згадала, у нас є 30 мільйонів доларів на 3 роки в рамках 4 програм. Одна програма – це економічне лідерство, і вже цього року у нас стартує школа лідерства, де діти з усієї України перед тим, як поступати в університет, матимуть прекрасну нагоду рік спілкуватися з носіями думок, з істориками, з авторитетами українцями, так, і далі вибирати свій шлях. У нас є програма підтримки експорту, і це дуже важливо зараз для України. Ми працюємо не лише з міністерствами, так, а з підприємствами також. У нас є програма соціального підприємництва, я думаю, що для Сходу і Півдня України це дуже важливо, адже підприємство і соціальне, воно може отримати дуже хороший фінансовий кредит від 5% річних у гривні. І у нас є програма, яка називається «Місцевий економічний розвиток», і вона є дуже обширна, вона зорієнтована на те, щоб допомагати агросектору в Україні, на те, щоб розвивати бізнес-інкубатори, на те, щоб теж сприяти розвитку і зміцненню громад, але також залучати тих людей, які, на жаль, постраждали від війни. Ми можемо дати детальнішу інформацію, але дуже би хотіли, щоб ви до нас зверталися і ми разом змогли придумати і втілити ті проекти, які допоможуть побудувати нову Україну. Якщо говорити про якісь практичні речі,
то я вважаю, я особисто вважаю, що тут мають бути проводитись пілоти основних реформ. Реформа поліції. Добре, що вона розпочалася в Києві, але її тут треба проводити. Це обов'язково. Всі основні реформи мають проводитись тут, щоб люди побачили той контраст. Люди побачили тут, побачили в всіх регіонах, інших регіонах країни, а також побачили люди, які зараз живуть на території, яка зараз не підконтрольна владі. Це дуже важливо. Це, в принципі, і буде оцею формулою, яка надасть рішення до єднання країни. Ми маємо намір дуже тісно співпрацювати з адміністрацією обласною, тепер військово-цивільною. І також координувати всі відомства для того, щоб вони зараз не відштовхували проблеми переселенців і взагалі мешканців цієї території. Тому що звільнити – це дуже важлива справа, але за нею йде відновлення, розвиток. І це є наше завдання. Тому ми будемо спиратися в цьому на ті стратегії, які в нас є. Це перше – це підтримка тих громад, які є найвразливішими через розрушеність інфраструктури, через велику кількість тимчасових переселенців. Навантаження йде на всю інфраструктуру. І наша ціль, до речі, в світі децентралізації, орієнтуватися саме на такі громади, які спроможні будуть і мають бути спроможні вирішити всі свої проблеми самі. Наше завдання – залучити якомога більше іноземних донорів, українських донорів, волонтерів для того, щоб спільно зробити.